Дорога до Чернівців з Миколаєва займає майже добу. За цей час ми встигли поспілкуватися із майбутніми учасниками конференції відносно їх очікувань. А ми очікуємо, що вся наша група зможе виступити зі своїми статтями на головному пленарному засіданні конференції. Естественно, мы хотим, чтобы нас напечатали, так как в дальнейшем это поможет нам дальше поступать на магистратуру, аспирантуру и так далее. Естественно, все мы очень многого ожидаем от этой конференции. Ну и считаем, что это принесет пользу и для научного мира в Украине, и вообще для нас в целом. А вы, я так понимаю, как все участники тоже писали статью какую-то. Какова тема вашей статьи? Тема моей статьи – это украинско-швейцарский досвид по децентрализации в Украине. Какие, по вашему мнению, сегодня самые актуальные проблемы Украины в международной политике? Естественно, это кризис, который сейчас у нас существует. Также это АТО, ну и плюс коррупция. Ты тоже писал статью, правильно, как все участники на какую тему твоей статьи? Співпраця України та НАТО в рамках реформування Збройних сил України. І як, по твоєму мнению, співпраця України з НАТО? Ну, це положительний момент, отрицательний, що в цьому мнению? Так, звісно, так як всі знають, що вооружені сили НАТО на доволі дуже високому рівні, тому реформування зараз якраз проводиться в плані стандартизації вооружених сил України к стандартам НАТО. І ось ми вже в місті Чернівцях. Місті, заснованому ще у 12 столітті. Його площа становить близько 153 кілометрів квадратних, а чисельність населення – 270 тисяч осіб. Позаду мене знаходиться резиденція митрополитів Буковини і Далмації. У 2011 році архітектурний ансамбль цього будинку був внесений у список світової спадщини ЮНЕСКО. Тепер це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Саме тут проходитиме 9-та міжнародна науково-практична конференція студентів та молодих вчених, тема якої – актуальні проблеми зовнішньої політики України. Та якими привабливими не були чернівці, в нас тут серйозна місія. Адже ми приїхали на конференцію. І перш за все ми поговорили з одним з її організаторів – деканом факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Адже конференція носить міжнародний характер, тож спеціалісти з міжнародних відносин нам точно не завадить. В першу чергу Олександр Володимирович підкреслив необхідність проведення такого роду заходів. Вони потрібні, тому що не все, що в зовнішній політиці зрозуміло для широкого загалу, то навіть і для науковців. Дискусії тривають, дискусії, ну, слава Богу, зараз вже майже стихли дискусії щодо вектору зовнішньої політики, бо оця багатовекторність там чи і так далі, це все було, ну, як на мене, це вже пройдений етап. І, слава Богу, зараз ніхто вже не сумнівається в тому, що західний вектор, слава Богу, переміг, і інших векторів у нас немає. Але як реалізувати цей західний вектор, як об'єднатися з Євросоюзом, з західним світом, яке місце буде Україна знаходити в цих міжнародних відносинах. Тут, звичайно, ще є дуже багато невирішеного і дискусійного. Конференція, за словами Олександра Добржанського, зародилась як ініціатива активної групи молодих студентів, яку допомогла реалізувати кафедра міжнародних відносин. Сьогодні тут представлена велика кількість учасників з провідних вузів України. Також є гості з-за кордону – Румунії, Молдови, Польщі. Традиційним було раніше представництво із Росії. Не знаю, бо я ще не чув, чи є з Росії представники зараз. Але з кожним роком, на жаль, це представництво скорочується. Це жаль. Ми жаліємо за цим, тому що дискусії з російськими студентами, аспірантами були досить цікавими. Деколи стикалися ми з повним нерозумінням того, які зовнішні пріоритети України, і з розумінням того, що Україна – це майже і не держава, а це така якась частина Російської Федерації, яка повинна слідувати в фарватері цієї держави. Наостанок, підбиваючи підсумок нашої розмови, професор сказав, що сьогодні все залежить від людей, від нас. І сподіватись на когось, хто вирішить всі наші проблеми, зокрема і в зовнішній політиці, не треба. Ми все повинні робити самі. Ну а наш випуск на цьому закінчується.
Повну версію цієї подорожі дивіться у неділю в програмі «Молодіжний клуб» о 21:00.